Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою. Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на телепроекції «Твоє майбутнє один». На проекції, де маленькі та юні житомиряни та мешканці Житомирської області мають унікальну можливість проявити свій талант перед телеглядачем. Реалізувати себе вже у тій професії, про яку вони мріють з дитинства. Тобто дбають вже сьогодні про своє майбутнє. Сьогодні ми підведемо підсумки першого відбіркового туру. Більш детальніше поговоримо про учасників та їх репертуар. Згадаємо найцікавіші виступи конкурсантів. Оголосимо переможців за кількістю балів від членів журі. І тим самим, гадаємо, спробуємо надати відповідь на запитання, яке ми впевнені задають собі ті, хто не потрапив до другого туру. Чому саме ці герої ефірів стали переможцями, а я – ні? Тож, все по порядку. До участі у першому відбірковому турі конкурсанти готувалися вдома. І на нашій сцені, на розсуд поважним членам журі, до складу якого увійшли досвідчені тележурналісти Житомирської обласної державної телерадіокомпанії Ольга Степуренко, Катерина Тарасюк, Дар'я Самаріна, Антоніна Тугас. Конкурсанти продемонстрували свої творчі здобутки. Звичайно, діти усі талановиті, тому що немає неталановитих дітей. У них усіх є таланти, у них усіх є свої емоції, і вони по-своєму відкриваються на цій сцені. Але це була творча боротьба, в якій є переможці і переможені. Тільки найкращий, найвиразніший, найяскравіший, найпереконливіший виступ подарував учаснику першого відбіркового туру місце у другому, де на нього чекає зустріч з омріяною професією тележурналіста. Члени журі оцінювали виступи наших конкурсантів за наступними номінаціями: артистизм, дикція, телегенічність, фоногенічність. Ці складові є невід'ємними супутниками тележурналіста. А після перегляду всіх творчих робіт номінацій побільшало. Саме зараз ми познайомимо вас з переможцями кожної з них і почнемо з номінацій, які народилися безпосередньо у вирії подій першого відбіркового туру. Багато із учасників читали вірші, які входять до шкільного циклу, да, які в школі вони вивчають. У номінації найпопулярніший твір зі шкільної програми на нашій сцені посіли одразу два твори. Віршований твір поета-революціонера, засновника національної форми реалізму в угорській літературі Шандора Петефі «Коли ти муж, будь мужнім». Коли ти муж, будь мужнім, знайди життєву путь, а лялькою на шворках, руках судьби не будь. Коли ти муж, будь мужнім, не тільки на словах. Найкращий з демосфенів – меч в твоїх руках. Твори у вирі битви, а завершивши твір, замовкне, як змовкає, гроза за краєм гір. Коли ти муж, будь мужнім, і в одвертий лід тебе не подолають ні люди, ані світ. Будь дубом, котрий буря з коріння вирива, але який не гнеться під вітром, як трава.
та найтепліший віршований твір нашого великого кобзаря Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, рощі над вишнями гудуть, благодарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейка не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Переможця конкурсанта у цій номінації не визначено, але визначено автора письменника. Серед великої кількості письменників, твори яких лунали з вуст учасників проєкту, а це Леся Українка, Павло Тичина, Олександр Сергійович Пушкін, Сергій Єсєнін, Василь Симоненко, Ліна Костенко та інші, тобто серед письменників, твори яких вчать у школі, найпопулярніші. Серед виконавців на нашому проєкті став Тарас Григорович Шевченко. Це приємний факт, адже вивчаючи сатиричні та драматичні твори великого кобзаря, діти у художній формі вчать історії нашої держави. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. На панщині пшеницю жала, втомилась, не спочить пішла. Пішла в степи, пошкандибала, Івана сина годувач. Нос повитою кричала, у холодочку за снопом. Розповіла, нагодувала, попестила, і ніби сном над сином сиві задрімала. Село, і серце відпочине, село на нашій Україні. Неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. А ліричні віршовані твори Тараса Григоровича розкривають усю велич і красу неньки України. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькою, молоду дівчину? На чужині не ті люди, важко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. За сонцем хмаренька пливе, червоні поли розстилає, і сонце з патеньки зове у синє море. Покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам люба, годиночко, малуй годину. Після перегляду всіх творчих робіт пановими суддями було відзначено наступне. Ну, я хочу відзначити в сьогоднішньому відбірковому турі саме репертуар учасників. Багато хто читав дуже серйозну поезію, що мене здивувало, чому вони обрали таку поезію, яка більше торкає серце дорослих. Репертуар дуже серйозний, такий не по віку, і я думаю, це буде відповідь усім тим дорослим критикам, які кажуть, що молодь зараз у нас псується. Саме тому утворилася наступна номінація – серйозні теми вустами дітей. До вашої уваги неповний перелік цих тем. Конкурсант Максим нагадав всім присутнім про катастрофу на 4-му енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції, яка сталася 26 квітня 1986 року і яка з острахом сколихнула всю планету. Богдана розповіла про подвиг 11-річного хлопчика Казимира Гапоненка, який у роки Великої Вітчизняної війни ціною свого життя врятував життя дорослим людям. Ще зі сцени з вуст конкурсантів ми чули про одинокість, нелегку працю простого робітника, вибачення за неповагу до коханої, про втрату найдорожчої людини на світі – матусі. І навіть про втрачене кохання.
Дуже вразила також Гакалець Дарина із Левкова. Вона просто наповнила залу от своєю присутністю і дуже гарно прочитала вірш Сергія Мержинського, Лесі Українки до Сергія Мержинського, який вона написала у Вічаї. Але і ось Дарина його виконала, можливо, ось тим душевним поривом, який Лесі Українка ховала в собі. Тому що я була наповнена зала, я просто вона мене поглинула своєю енергетикою. Дарина Гакалець стала переможцем у номінації «Серйозні теми вустами дітей» разом з ще одною талановитою конкурсанткою Анастасією Мисник. Це дівчинка, яка вийшла і дуже-дуже хвилювалася, ноги на перехрест поставила і дуже таким тонесеньким голосочком заговорила. І раптом, коли почала відтворювати твір на сцені, цю поезію, просто примусила не відривати очей, але була наповнена вся її душа сльозьми. Жив старий землянки, а черні горбом. Його обіжали, його не любили, що сухи о том, будто он той колдун. І люди його стороною обходили. Бродил он з картофельним ветким мішком, в пальто многолетнім з'єдіним моллю. І якщо його провожали з мішком, он тихо вздихав. Без обиди, но с болью. А люди глумились о нем, шепчать за спиной. Рога, мол, у него под шапкой скрыты. И оттого этот малый хромой, что у него вместо пальцев копыта. Однажды в деревню пробралась беда. То всходы пшеницы погибнут под градом, то летом в июне придут холода, то волки порежут под падающим стадо. Настали тревожные тяжкие дни. Придется им туго зимой без зерна. Не зная, что делать, решили они. Горбун виноват, смерть тебе, сатана. Пойдемте, пойдемте скорее к реке. Он там, он в землянке живет, как изгнанник. И двинулись скопом, и в каждой руке зажат был в дороге подобранный камень. Он шел им навстречу, печален и тих. Он все уже знал, он не глупый, он понял. И он не ушел, он не скрылся от них. И только лицо свое прятал в ладонях. Ни разу не вскрикнул под градом камней. Он тихо шептал, пусть простит вас Всевышний. Камнями по телу, на сердце больней. На вас не похож, значит злой, значит лишний. Закончилась казнь, кто-то грубо сказал. Давайте посмотрим уродскую спину. Ни разу не видел такого гроба. Пальто все в крови он с убитого скинул. В большом любопытстве томилась гурьба. Вдруг, молча, как статуи люди застыли. Злой черт, сатана, прятал вместо горба под старым пальто белоснежные крылья. Так як другий сезон на телепроєкті «Твоє майбутнє» передбачає зустріч конкурсантів з професією тележурналіста, для нас цікавими були виступи, в яких лунали твори, написані самими конкурсантами. І тому номінація «Найкраще авторське читання» стала однією з головних. Учасники продемонстрували коротенькі, але неймовірно талановиті твори, з яких було зрозуміло, що на сьогоднішній день турбує їх найбільше. Переможцями у номінації «Найкращі авторські читання» стали Антон Киселевич. Вразив Киселевич Антон своєю харизмою. Він так розказував свої власні гуморески. Вони були невеличкі, але і він, можливо, не проявив того достатнього артистизму для їхнього виконання. Але те, що вже хотілося сміятися, я думаю, це високий рівень для його віку. Мама цуцика купила, принесла до хати, познайомився я з ним, радості багато, навіть вріяти не міг, що прийде година, що полюбить мого Тома вся моя родина. Підростаєм разом, заявляю сміло, нерозлучніми тепер, бо у дружбі сила. А також високий рівень у написанні своїх творів з глибоким драматичним змістом показала і Марія Катюха. Гордість – рушка з дерева гріха, її вкушає той, хто хоче з нею жити. Підняти себе вище всіх і все життя з гріхом дружити. Так всі живуть, нечистий спокуша, потрібно лише себе любити. Їсти гріх людину, як і ржа, і горе тим, кого міг спокусити. Бо між добром і злом є теж межа. Спокуси плід солодкий, наче мед. Не вкусиш ти плода, то ти щасливий. Багато дух загублений пішло у пекло дьяволу зростити ниву. Ненависть – дарунок диявола, який заполоняє душу.
Тому молити щиро Богу мушу, опережи мене ти від гріха, і щоб моя християнська душа не пізнала ніколи спокуси гріха. В акторських вузах найскладнішим твором для виконання вважається гумористичний, тобто вмінням розсмішити глядача володіє далеко не кожен. Нашим конкурсантам, які виконували гумористичні твори, це вдалося. Досить таки вони гарно, вправно вели себе на сцені і показали усю свою акторську майстерність. Мені сподобались хлопці-гумористи. Я вже уявляла їх у нашому жарт-клубі «Побрехеньки». Переможцем у номінації «Найкраще виконання гумористичного твору» став конкурсант Олег Якимчук. У сусіда біля двору зупинилась чайка. Сяє нікелем блискучим кожна її гайка, а в ту пору біля двору швендня флобурята. Був у нього у кишені от такий ножака. Лобур глянув у кабіну, чи нема шофера, і надряпав на капоті Лора плюс Валера. Рапто батько лобуряки вибіг із затину, та як схопить своє чадо за руду чуприну, та як крикне: «Що ти робиш? Голові ти маєш? Ти ж, придурку, об залізо ножик поламаєш!» Цікавим і оригінальним на нашому проєкті став виступ творчого дуету Христини і Руслани, які продемонстрували сценки у жанрі КВН і посіли почесне місце переможців у номінації «Найкращі виконавці оригінального жанру». Стояти, стояти. Постава олійник. Будь ласка, ваші документи. За що? Я ж нічого не нарушала. Як це за що? Так, давайте сотню зразу. Що? Яку сотню? За що? Ви що, геть здуріли? Як це здуріли? Ну, читай надпис. Ну, ДПС, і що? Ви правильно, ДПС, дай постовому сотню. Що? Не буду вам нічого давати, ви що? Як це нічого не буде давати? Не буду, ось так. Не будете? Ну, тоді добре, тоді складаємо протокол. Складати свій протокол? Буде вади 200 гривень в двократному році. Що? Навіщо 200 гривень? Ви що, зовсім? Як це зовсім? Читайте з іншого боку. Ну, СПД. Правильно. Скупи, платить двічі. Серед виконавців пісенних творів найкращим став Дмитро Костерін. Він зумів завзято і з неабияким захопленням вдало і енергійно передати настрій пісень глядачеві. І став кращим у номінації «Я люблю співати». Члени журі оцінювали наших учасників першого відбіркового туру за номінаціями «Артистизм», «Дикція», «Телегенічність», «Фоногенічність» за п'ятибальною шкалою. І суму всіх 4 суддів по кожній номінації ви бачили упродовж 10 ефірів на своїх екранах після перегляду кожного конкурсанта, а їх у нас було 54. 40 з яких потрапили до другого туру, і за суворим цифровим вироком протоколів серед цієї великої кількості майбутців, які продовжуватимуть разом з нами творчу боротьбу у сфері тележурналістики, є переможці, які набрали найбільшу кількість балів і таким чином посіли призові місця. Отже, переможці, які з 80 максимальних балів набрали 78 і посіли третє почесне місце учасника першого відбіркового туру, стали Василь Яковлев, Марина Ткачук, Віроніка Мілошик та Даринка Гакалець. Лише одного балу не вистачило наймолодшій учасниці нашого проєкту, талановитій співачці, щоб стати абсолютною переможницею. З результатом 79 балів друге почесне місце учасника першого відбіркового туру посіла Ангеліна Тереннікова. Жили по соседству и дружили с детства, бегали в кино и вместе ели эскимо. А вчера случайно я узнала тайну, что у
соседку Светку, ты влюблен давно. Ты обманщик, а всегда, а всегда был такой хороший мальчик. Ты всегда был такой примерный мальчик. А теперь ты обманщик. А зараз найприємніший момент в історії нашого телепроєкту. Перше місце і звання абсолютних переможців першого відбіркового туру з кількістю 80 балів посіли Ірина Масна та Катерина Никитенко. Катруся неперевершено, з особливою теплотою та любов'ю під гітару виконала літературно-ліричний твір Роберта Рождественского «Я в глазах твоих утону». Можна? Я в глазах твоих утону. Можна? Ведь в глазах твоих утонуть счастье. Подойду и скажу: «Здравствуй, я люблю тебя». Это сложно. Нет, не сложно, а трудно. Очень трудно любить, веришь? Подойду я к обрыву крутому, стану падать, поймать, успеешь. Ну а если уеду, напишешь: «Я хочу быть с тобою долго, очень долго, всю жизнь, понимаешь? Я ответа боюсь. Знаешь, ты ответь мне, но только молча. Ты глазами ответь: любишь? Если да, то тогда обещаю, что ты самым счастливым будешь. Если нет, то тогда умоляю, не кори своим взглядом, не тяни своим взглядом в омут. Пусть другую ты любишь, ладно, а меня хоть немного помнишь? Я любить тебя буду. Можно? Даже если нельзя, буду. І всегда я прийду на помощь, якщо трудно тебе буде». Таким же блискучим був виступ і Іринки Масної. Дійсно вразила своїм виступом. Вона дуже сміливо стояла на сцені, тримала себе у руках і подавала такі позитивні емоції до зали. Іринка прочитала віршований твір «Ластівка», який з її вуст пролунав наче заклик до всіх мешканців планети Земля: «Не руйнуйте те, що даровано Богом». Сміхотливий хлопчисько пустун зруйнував ластів'яче гніздечко. Покотились в прим'яту траву теплий пух і рябенькі яєчка. А хлопчисько й дух вже пропав, десь забаву шукає новеньку. Він не чує, як гірко кричить ним покривжена ластівка ненька. Як шугає то вверх, а то вниз, як всім серцем за дітками плаче. Хто сказав, що її не болить? Вона ж світ за сльозами не бачить. Гей, малий вітрогоне, спинись! Те, що скоїв ти, не повернути. Все, що є на землі, хоче жить. Постарайся цього не забути. Відтепер на наших переможців чекає письмова боротьба. 40 талановитих конкурсантів писатимуть твір на тему «Один мій день на посаді журналіста». Цю літературну фантазію вони обов'язково продемонструють вам, шановні телеглядачі, в наших наступних випусках. А ще ми з вами побачимо і перші кроки наших юних та маленьких журналістів на практичних уроках з тележурналістики. А для всіх, хто не пройшов до другого туру, просимо не падати духом. Ви всі талановиті, а чому саме не пройшли далі? Відповідь одна – вам просто не вистачило везіння. На небі не може сяяти всього одна зірка. На небі мусить бути багато зірочок різної величини і різної яскравості, яких ми відкриваємо для вас щотижня на телепроєкті «Твоє майбутнє один». Тож слідкуйте за нашими ефірами і відкривайте разом з нами відтепер маленьких та юних тележурналістів. Зустрінемось наступного тижня. Бувайте! Над телепроєктом «Твоє майбутнє» працювали автор та режисер Антоніна Тугас, фіналістка першого сезону проєкту Анастасія Бучинська, оператор
Сергій Кобилянський. Монтаж Людмила Меодушевська, Олександра Циплюк. Звукорежисер Олександр Кодубовський. Члени журі Катерина Тарасюк, Дар'я Самаріна, Ольга Степуренко. Комп'ютерна графіка Олена Савіна. Керівник проєкту Віктор Бойко. Житомирська обласна державна телерадіокомпанія.